Маленьке зайченятко готувалося до сну та міцно трималося за довгі вуха мами зайчихи. Воно хотіло бути впевненим, що мама його слухає. «Здогадайся, як я тебе люблю!» – сказала зайченятко. «Ой, я не думаю, що я зможу здогадатися!» – сказала зайчиха. «Ось так!» – сказало зайченятко, розтягнувши лапки так широко, як могло. Зайчиха мала ще довші лапи. «А я люблю тебе! Ось так!» – сказала вона і розтягнула свої. «Це багато!» – подумало зайченятко. «Я люблю тебе так високо, як я можу дістати», – сказало зайченятко. «Я люблю тебе так високо, як я можу дістати», – сказала зайчиха та підняла лапу догори. «Це досить високо», – подумало зайченятко. «Я б хотів мати такі лапки». Тоді зайченятко перевернулося догори животиком і дісталося до стовбура дерева своїми лапками. «Я люблю тебе аж до моїх пальчиків», – сказало воно. «А я теж люблю тебе аж до твоїх пальчиків», – сказала зайчиха, підкинувши його над своєю головою. «І я люблю тебе так сильно, як високо я можу стрибати!» Посміхнулася зайчиха, і вона стрибнула так високо, що її вуха торкнулися гілок над нею. «Це дуже, дуже високо! Я б хотів стрибати так само!» Подумало зайченятко. «Я люблю тебе аж до кінця дороги, де річка починається!» Закричало зайченятко. «Я люблю тебе через річку і через гори», сказала зайчиха. «Це дуже, дуже далеко», подумало зайченятко. Воно було занадто сонне, щоб продовжувати думати. Тоді зайченятко подивилося на зорі на небі. «Ніщо не може бути далі, ніж небо. Я люблю тебе аж до місяця», сказало воно і закрило очі. «Ой, це далеко», сказала зайчиха. «Це дуже, дуже далеко». Зайчиха поклала зайченятко у його пухнасте ліжечко, нахилилася і поцілувала його з побажаннями доброго сну. Потім вона лягла поруч і прошепотіла з усмішкою. «Я люблю тебе аж до місяця і назад». Так зайченятко та зайчиха в обіймах заснули під зоряним небом. А всім, хто слухав і читав зі мною цю казочку, я бажаю солодких снів, миру і любові до місяця і назад.